У нас планується позачергове засідання Верховної Ради на 14 годину. Я б сказав, що там два принципових є законопроекти по виділенню коштів на райони, які потерпають від повені. Ми підтримуємо цей законопроект. І друге питання, сподіваюся, що буде винесено, попередньо вже є домовленість, що буде винесено питання про можливість здачі екзаменів дітям з неконтрольованих територій. Ми теж підтримуємо цей законопроект. Що стосується кадрових питань, ми не бачимо жодної проекту постанови, які цього стосуються. І можемо відпрацювати. Єдине, що я скажу, у нас принципова позиція, що будь-який керівник, який відставляється з посади, він повинен прийти в парламент, прозвітувати про свою роботу і потім буде відставлено. Пан Смолін також і пояснив, що мав на увазі під політичним тиском. Він назвав кілька факторів, серед яких є небажання деяких депутатів співпрацювати з МВФ. Влада неодноразово наголошувала на тому, що без МВФ країна не виживе. Як ви оцінюєте такі заяви? Я думаю, що він перебільшує, тому що країна виживала без МВФ і буде виживати. А в такому вигляді, який є сьогодні співпраця з МВФ, вона нам не потрібна, абсолютно точно. І просто йде спекуляція і ультиматуми з боку цього керівника Нацбанку, тому що він повністю керований МВФ, керований зовнішнім управлінням. Це головна причина, чому у нас, так кажучи, до нього таке негативне відношення. Він не працює на Україну, він працює на своїх власників з зовнішніх кредиторів. Що буде з економікою і кого ви бачите, можливо, наступником Смолія? З економікою буде все гаразд, коли буде професійний уряд, вони перестануть займатися обслуговуванням зовнішніх кредиторів, а подумають про свою країну. А що стосовно керівника Нацбанку у майбутньому, то це повинна бути людина, яка, як мінімум, відстоює національні інтереси країни, а не займається виплати зовнішніх зобов'язань будь-якою ціною за рахунок власних громадян. Це наше ключове питання. І друге питання – це, щоб вона думала про реальний сектор, надавались кредити, були заохочені банки для того, щоб вони давали кредити економіці, реальному сектору, підприємствам. Це одне з головних завдань банківської системи. Сьогодні вона їх не виконує. І тому ми категорично не сприймаємо будь-яке керівництво сьогоднішнього Нацбанку, тому що спілкування в регіонах, ми бачимо, що банки живуть окремо, а підприємства окремо. Такого не може бути. Депутати оприлюднили зарплати членів наглядової ради «Укрзалізниці». Суми, наприклад, за півроку в деяких працівників сягають понад 10 мільйонів гривень. Для багатьох українців це просто така, знаєте, дуже багато нулів, дуже велика сума. Чи вартує цей орган того, ці люди, що отримують такі зарплати, то питання за що? Не тільки по «Укрзалізниці», по інших наглядових радах, державних компаніях. Під приводом того, що заохочують фахових спеціалістів, а насправді беруть просто людей, покупають їх, які там лояльні до сьогоднішньої влади і проводять будь-які рішення, які стосуються сьогоднішньої влади. А людей це дійсно обурює, тому що коли людина, 600 тисяч пенсіонерів в країні, отримують пенсію 1600 гривень, а вони бачать того Лещенка або Найєма, які там тільки статті можуть писати, які отримують 200-300 тисяч гривень на місяць, то, звісно, це просто ганьба для сьогоднішньої влади. І це абсолютно несправедливо, і люди це не сприймають. І вони праві, тому що не може такого бути, коли пенсіонер отримує 2 тисячі гривень, а якийсь чиновник там 200 тисяч. Це неприпустимо будь-якому суспільству. І ми категорично проти цього. Ми це приберемо. Як тільки буде змінена влада, ми цю систему ганебно приберемо. В цьому контексті ще пригадується поїзд, який обговорювали недавно в мережі, коли люди їхали з дірявим дахом, падав дощ, фактично на півзатопленому вигляді, але тут маємо інформацію про ці зарплати. Ну і чи буде якесь рішення від цієї влади? Адже знаємо, що дуже часто, якщо є скандал із зарплатами, це обговорюють, але якогось рішення часто і немає. Взагалі ця влада не демонструє політичної волі боротись з корупцією, зловживаннями і боротись з бідністю, про що вони обіцяли. І це головне розчарування людей, чому в них так стрімко падають рейтинги, чому вони валяться, тому що вони забули про те, що обіцяли людям. Вони займаються собою, вони якимось чином там пристосовують своїх, а за людей вони забули. І всі ці речі, ганебні речі, які виникають в суспільстві, які стосуються там висловлювання там того ж керівника комітету по соціальній політиці, яка заявила, що людей треба стерилізувати, тих, хто там
не може забезпечити сім'ї. Це ж не провина цих людей. Це вони створили йому умови, що вони не можуть забезпечити сім'ю. Оцякі ганебні заяви, вони практично знищують цю владу. І це проблема влади, це не проблема людей. Людей вони обманули, обдурили, продовжують обдурювати. І внаслідок цього люди перестали їм довіряти і падає так рейтинг. Нині після години запитань до уряду мають все ж таки повернутися до розгляду поправок до закону про гральний бізнес. Як гадаєте, чи встигнете ви завершити найближче сьогодні? Напевно, ні, але взагалі які ваші прогнози? Як гадаєте, чи вдасться прийняти закон, чи врешті доведеться йти на повторне друге читання, про що вчора зокрема говорили і депутати від фракції «Голос»? Я думаю, що більше дурні, ніж сьогодні, ми давно вже не бачимо. Тому що дивіться, країна в страшному стані, економічні проблеми, пандемія, війна на сході. Парламент, який, в принципі, є головний в країні, повинен в цій ситуації приймати закони і проявляти свою позицію для того, щоб ці проблеми вирішити. Що в нас діється? Вже три дні парламент зайнятий тим, що розглядає абсолютно лобістський закон про гральний бізнес, про казино, який штовхається компаніями, які є власниками цього бізнесу. Це абсолютно зрозуміло, що лобістський закон, що він там захотіли якось там цих депутатів з правлячої влади, це та слуги. І тому це люди це бачать, що в цей час, коли треба їм допомагати, парламент займається такою дурньою. Тому ми абсолютно, зрозуміло, що ми будемо проти цього законопроекту, то у нас позиція не змінилась. В бідній країні, потерпаючи від економічної негаразди, в період війни, займатися казино, гральним бізнесом – це абсолютно неприпустима річ. Тому у нас позиція тут абсолютно чітка, ми проти цього законопроекту. Заборонити цей гральний бізнес на період, коли в нас такі економічні негаразди – єдиний вихід сьогодні в суспільстві.